Залишилося 19 днів. Івано-Франківськ в очікуванні нового року. На вулицях міста з'являється святкова ілюмінація, а на полицях крамниць – яскраві подарункові пакунки. Тим часом на Вічевому майдані комунальники розпочали монтаж головної героїні новорічно-різдвяних свят. Залишився нижній ярус гілок, також встановлення самої ілюмінації. Ілюмінація буде 3D, така, як була минулого року. Будуть змінені, частково змінені програми самої ілюмінації. Будуть відмінності в самій огорожі, частково. Трохи більше буде хвої, скажімо так, вона буде чуть пишніша виглядатиме. І 3D-ілюмінація буде змінена, звичайно. Ну, мається на увазі, 3D-ілюмінація залишається та самою, але будуть змінені самі програми, тобто які міняються для декорації ялинки. Нинішній рік івано-франківці зустрічали з орендованою ялинкою, оскільки в останній момент колегія антимонопольного комітету скасувала рішення про її закупівлю. Тому на період зимових свят її взяли в оренду за 50 тисяч гривень. На початку весни новорічне дерево таки вдалося купити. Це така сама ялинка, як минулого року. В лютому місяці ми провели тендер. Точніше, оголосили тендер. Тендер закінчився в березні. Був підписаний договір. Вартість ялинки, як вже зазначалося, 559 тисяч 100 гривень, якщо не помиляюся. До кінця тижня головна ялинка міста постане у всій красі, кажуть комунальники. Відкриватимуть її традиційно в День Святого Миколая. Символи Нового року засяють і в мікрорайонах. Щоправда, не штучні, а живі. Ми вже по мікрорайонах започаткували минулого року. Це буде відкриття 17.30 20 числа Північний бульвар, 21-го 18-й каскад Миколайчука, 22-го відкриття ялинки в мікрорайоні БАМ Довженка у 17.30, 24-го 17.30 відкриття ялинки в мікрорайоні Пасічна і 25-го відкриття ялинки на Європейській площі. Окрім зелених красунь, у Новий рік івано-франківців та гостей міста проведуть новорічні ілюмінації. Головна окраса святкувань – світлодіодний фонтан. Це майже півсотні арок у вигляді струменів води. Їх встановлять вздовж стометрівки. Вартість такого задоволення, кажуть чиновники, близько 3 мільйонів гривень. Ірина Головенко, Мирон Василик. Новини на Вежі.